Без лінійок та урочистих промов відбудеться старт навчального року у Львові. Для першачків ми плануємо провести майстер-класи, флешмоби, музичні дійства. У Франковому домі святкують день народження Каменяра у програмі екскурсії для найменших. Мені сподобалося в музеї прийти на день народження Івана Франка. Було цікаво грати в квести, розгадувати загадки. Львів'янин став найстаршим учасником і переможцем велозмагань у Хмельницькому. Я виграв в загальному заліку перше місце, так що боротьба була запекла і гарна. Вітаю! В ефірі новини на годиннику 20.40 і вже за мить ми розповімо про все, що варто знати на цей час сьогодні, 27 серпня. День знань. У Львові святкуватимуть по-новому. Замість традиційних лінійок для учнів готують екскурсії, майстер-класи та уроки толерантності. День знань відзначатимуть 1 або ж 3 вересня. Це визначають у кожній школі індивідуально. Більше розповість Ольга Тимуляк. Це третя міська школа. Тут День знань святкуватимуть 3 вересня, вперше без звичної лінійки. Старшокласники із кульками піднімуться на ратушу, а першокласники малюватимуть школу своєї мрії. Для того вони будуть мати кольорову крейду, батьки можуть їм допомагати, і часу буде 20 хвилин. Ось такий флешмоб. Опісля для першокласників, як і для решти учнів, проведуть урок толерантності. Вчитель має їх навчити ставитися один до одного доброзичливо, поважати один одного, цінувати якісь традиції, які є в школі. Єгор – третьокласник. Його мама каже, традиційні лінійки незрозумілі для дітей. Молодші школяри, вони не досить розуміють цей формат. А у 48-й міській школі від звичних лінійок відмовилися 3 роки тому. Ініціативу, перш за все, ми передали нашим дітям, старшокласникам, які підготували дуже цікаве казкове дійство для першокласників і святковий концерт. Тобто кожна дитина 2-го, 3-го, 4-го, 8-го, 9-го класу показує те, що вона навчилася. Хто грає на акордеоні, хто на саксофоні, хто співає, хто танцює. Для старших класів ми проводимо коротеньку радіолінійку 5-хвилинну і запрошуємо на перший урок – урок толерантності. Загалом цьогоріч до 1-го класу у Львові підуть більше 9 000 дітей. Для першачків ми плануємо провести майстер-класи, флешмоби, музичні дійства. Для того, щоб свято їм насправді запам'яталося і психологічно дало можливість налаштуватися на легке і цікаве навчання в школах. Ольга Тимуляк, Володимир Стадник. Новини. Пожежу на складах на Цитаделі, що трапилась вихідними, правоохоронці кваліфікують як підпал. Про це повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. Загорання складських приміщень сталося ззовні. На даний час проводяться ще додаткові обстеження місця події, призначено низку експертиз. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Нагадаю, у Львові рятувальники загасили пожежу у складському приміщенні. Повідомлення про пожежу в цегляному одноповерховому складському приміщенні надійшло до рятувальників 26 серпня опівночі. Горіло приміщення площею 2400 метрів квадратних на території Цитаделі за адресою вулиця Грабовського, 11. Пожежники гасили вогонь майже 4 години. Ускладнювали роботу, відсутність водопостачання та велика площа горіння. На місці події працювали 70 рятувальників та 14 пожежних машин. Вогонь знищив дах площею 1500 метрів квадратних. На місці події ніхто не постраждав. Рятувальникам вдалося врятувати будівлю від повного знищення вогнем, а також 12 автомобілів. Всі входи в будівлю були закриті на ключ. Охоронець ключів не мав. Зустріч підрозділів він не здійснював, але був на території. Ним було знеструмлено будівлю. На території підприємства пожежа була ускладнена тим, що одна зі сторін була пристосована, одна зі сторін будівлі була пристосована для автостоянки автомобілів. На момент виникнення пожежі на території знаходилися на стоянці близько 100 автомобілів, які пожежно-рятувальні підрозділи евакуйовували.
8 людей травмувалися внаслідок аварії у Біберці. За інформацією відділу комунікації поліції Львівщини, 26 серпня о 19:18 на автодорозі Львів-Рогатин Івано-Франківськ водій автомобіля «Хонда» врізався в електричну опору, потім зніс огорожу будинку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 8 людей доставили в лікарню з тілесними ушкодженнями, із них троє – діти. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Хонда», 32-річний мешканець Жидачівського району, не впорався з керуванням, постраждав водій автомобіля, а також семеро пасажирів. Серед них 6-річна дівчинка та двоє 4-річних хлопчиків. Усі були доставлені в лікарню. Зараз з'ясовуються усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. День народження Івана Франка відзначають сьогодні у музеї Каменяра. Дім, у якому жив Іван Франко з 1902 року і до кінця життя, тепер є музеєм. Тут до уродин письменника влаштували театральні дійства та концерти. Розпочалось святкування у домі Франка екскурсією для дітей. Народився Іван Франко в селі Нагуєвичі. І, відповідно, у нас сьогодні цілий ряд заходів для дітей молодшого шкільного та дошкільного віку. Захід такий – казкосвіт Івана Франка, де дітки знайомляться трішки з дитячими шкільними руками Івана Франка, а також знайомляться з казками і з творами, які написав Іван Франко. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, до мене, чи в хата багата. Мені сподобалося в музеї прийти на день народження Івана Франка. Було цікаво грати в квести, розгадувати загадки і дивитися казки. Діти задоволені, то мені теж подобалося. Ну, я би трошечки більше би якось залиса макету і зафарбована залиса більше, бо це для Франка, для дітей це дуже цікавий. Баба діда за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли. Повідчула себе на місці героїв, яких писав Франко. Також відгадували загадки, мені сподобалось. Ми дякуємо керівникам цього заходу, тому що, напевно, прививають культуру для дітей. Подякували, що ви до нас прийшли на уродини, на день народження до великого генія українського народу Івана Франка. А знімальна група історичного екшену «Захар Берку» до дня народження Івана Франка оприлюднила відео на сторінці фільму у Фейсбуці. На ньому актори Олександр Макнікол, Аліна Коваленко, Андрій Ісаєнко, Олег Волощенко, Попі Грімке та режисер фільму Ахтем Саїтаблаєв прочитали вірш письменника «Моя любов». Дивимось відео. Вона така гарна, сяє так світою, чистою красою. І на лиці ярє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива. Стільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кождійській пісні стиха. Її пізнавши, чужий міг не полюбити її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно. А полюбивши, чи ж би міг я Божою її подобу згубити серця мимо всіх, терпінь горя, аж до гробу. І чеч перайчиця любов, ті друхи, а святі любові, до всі, що люд свіпить і кров, до всі, котре хнітут окови. Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх за рівних, той щиро полюбить не вмів тебе, кохання в країну. Нагадаємо, наприкінці червня у Карпатах на озері Синевир розпочалися зйомки повнометражного історичного екшену «Захар Беркут» за повістю Івана Франка. Проект став переможцем 9-го конкурсного відбору кінопроєктів Держкіно. Бюджет картини склав 75 мільйонів гривень, з них держпідтримка склала 30 мільйонів гривень.
А у середу, 29 серпня, у Яворові урочисто зустрінуть особовий склад 24-ї окремої механізованої бригади імені князя Данила Галицького. Так о 8-й ранку відбудеться урочисте шикування, опісля колона військових вирушить до центру Яворова за таким маршрутом. Вулиця Івана Хрестителя, вулиця Свято-Юрська, а далі площа Ринок. Там відбудуться урочистості та нагородження бійців. Нагадаю, військові з 2014 року з бригади захищають східні рубежі країни. Львів'янка Анастасія Горлова стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з веслування на байдарках і каноя, який триває у португальському містечку Монтемор у Вельйо. Про це спортсменка написала на своїй сторінці у Фейсбук. Анастасія разом з полтавчанкою Марією Кичаєвою-Скорик фінішували третіми у байдарці двійці на дистанції 200 метрів. Перше місце у змаганні здобула команда з Німеччини, а друге – із Нової Зеландії. А спортсмени із 12 областей України стали учасниками 22-х змагань з велоспорту «Тур братів Стародубів» у Хмельницькому, розповів їх організатор Анатолій Стародуб. Тривали велозаїзди 3 дні, за першість у них змагалися велогонщики віком від 5 і до 74 років. Найстарішим учасником і призером став учасник зі Львова. Докладніше розкажуть наші колеги із Хмельницького. У нас приймало участь 9 вікових груп серед чоловіків і 2 вікові групи серед жінок. Приймали участь і участвували на дистанціях. Перша – індивідуальна гонка на час 15 кілометрів, а також групова гонка на час серед старших наших 60-57 кілометрів і жінки 33 кілометри. Я виграв в загальному заліку перше місце. Так що боротьба була запекла і гарна. Надає силу молодь, енергетика. Дивлюсь на молодих і сам заряджаюсь. От і все. Бо я знаю, що тут не тільки я старший приїду, а й молодші. І я від них весь час вчусь. Вчусь, що треба додавати. 5-й рік вже поспіль повернулася в велоспорт, колись в дитинстві займалася, і тепер маю можливість знову відчути себе молодою, що я активно роблю. Тому тур братів Стародубів для мене це традиція, приїхати на цю гонку є обов'язковим, незважаючи ні на які обставини. І це всі матеріали на цей час. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Побачимось!